Вітаю глядачів каналу «Відкритий». Просто зараз у нашому прес-центрі ми дізнаємось все про погоду. Наш гість сьогодні – пан Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Вітаю вас! Розкажіть нам, що ми бачили на цих вихідних? Дощі по всій Україні, не оминуло це і Дніпропетровщину. Як ми пережили ці вихідні, наш регіон пережив ці вихідні, і взагалі от минулий тиждень були такі перепади в погоді. З чим це пов'язано? Ну, спочатку минулого тижня, практично кінець другого літнього місяця, 29-31 липня, погода теж носила нестійкий характер, висотний циклон, розташований на території Північного Уралу. Казалось би, де Урал, де ми, але циклони настільки обширні, що вони захвачують такі великі території, циклон над Уралом розповсюджуєшся і на території Дніпропетровщини, частину України. Прийшли невеликі дощі, 30-го вночі в окремих районах помірні сильні короткочасні грозові дощі, а вже 1, 2, 3 серпня погода носила антициклональний характер, тобто без опадів, відносно тепло і комфортно. Але ми 2 серпня був складений прогноз штормовим попередженням, тому що очікувалось на 4 серпня під час виходу активного циклону з південного заходу опади, значні сильні дощі, грози, пориви вітру, шквал, і все це справдилось. Тобто, з одного боку, я радий, що у нас прогноз справдився, з другого боку, звичайно, такі явища атмосферні несприятливі для людей, стихійні. Справа в тому, що не скрізь рівномірно пройшли опади, але в основному опадів випало дуже багато. Скрізь був вітер, максимальна інтенсивність вітру 15 метрів за секунду. І опади в нас, метеостанція Лошкарівка, це південний захід області, випало 52 мм за 12 годин. Ну, щоб ви розуміли, 52 мм – багато це чи мало. Місячна норма серпня – 41. Липня – 55 мм. Тобто це майже місячна норма опадів за 12 годин. 62 мм випало метеостанції Чапліна, це південний схід. Тобто південний захід і південний схід більш був в опадах. І Синельникова, метеостанція Синельникова, яка знаходиться буквально в декількох десятків кілометрів від Дніпра, теж випало 62 мм за 12 годин. Тобто це достатньо значні сильні опади. Опади прогнозувались, ми можемо попередити, але не запобігти. Запобігти, врятувати, допомогти – це теж є служба, яка потім ліквідовує наслідки негоди. От, середньодобова температура в Дніпрі в кінці липня була на 3,8 градусів вище норми, 31 липня, 4 серпня вона була на 1,5 градусів нижче норми. Але це ще не осінь, це ще не кінець літа. Зазвичай, звичайно, що в тил циклону зайшло холодне повітря. Сьогоднішня ніч і сьогоднішній день такі прохолодні дещо, але уже на завтра ми очікуємо 6 серпня, вибачте, вночі 9.14, день 20.25 при південно-західному вітрі 7-12 метрів за секунду. 7-8 серпня теж опадів ми не очікуємо, вночі 10-15, день 25.30. 8-9 серпня теж без опадів, вночі 13-18, день 24-29. Взагалі хочу сказати, що друга половина липня, перша половина серпня – це найспекотніший літній період. І зазвичай саме в цей проміжок часу ми спостерігаємо і максимальні температури повітря, як це було в 2012 році, в 2010-му, коли 6, по-моєму, серпня було 41 градус, найвища абсолютно максимальна температура, яка зафіксована на території нашої області за 100 років спостережень. Тобто літо ще попереду, принаймні друга його половина, хоча воно все, як все, має власність закінчуватися, властивість. Колеги, є у вас запитання? Якщо запитань нема, в мене є запитання. Чи очікують нас ще подібні циклони? Ну, от хоча б до кінця літа. Чи будуть ще такі дощі? І ще одне прохання от пояснити. Дуже багато ЗМІ писали про те, що нас очікує рівень помаранчевий.
Що це за рівень такий помаранчевий, щоб люди, коли читають подібні штормові попередження, розуміли, до чого їм готуватися? Які ще бувають кольори? Зрозуміло. Ну, на перше питання відповім те, що ще до кінця літа, звичайно, теоретично очікуються і дощі, і грози, і шквали, тому що літні процеси, вони досить активні, атмосферні, і це все може бути. У нас ще грозова активність така є і перша половина вересня. Тобто у нас вересень майже весь ще літні місяці, літні процеси, які і сильні дощі, і сильні вітри. Що стосується помаранчевого рівня? Є три рівні – жовтий, помаранчевий і червоний. І згідно критерій небезпечних явищ, які прогнозуються, присвоюється рівень стихійне метеорологічне явище другого порядку, там першого чи третього. Тоді ми говоримо про рівень жовтий, помаранчевий чи червоний. І це більш воно зрозуміло тим службам, які ліквідовують негоду, до чого їм готуватися. Там є різні параметри, спеціальні таблиці при різних рівнях попереджень, різні сила атмосферних явищ. Тобто, якщо десь побачимо червоний, на вулицю краще взагалі не виходити. Да, бажано не виходити. Дякую вам велике. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Юлія Мельниченко. Якщо ви ще не були у відпустці, то, в принципі, у нас є, я теж там не була, тому у нас є час до кінця вересня ще запланувати свою відпустку. Всім доброго дня, незалежно від погодних умов. До побачення. До побачення. Думаю, буде більше. Скажіть,